Мої вітання всім, хто разом з «Мстудіо». Наша команда підготувала для вас найактуальніші новини за вівторок, 24 березня. В студії працює Ярина Марків. Коротко про головне. Забезпечення лікарні, сертифікація тестів, засоби захисту, довгоочікуваний вантаж. COVID-19 – запобігти і вилікувати. Брифінгували – важливі питання. Готовність лікарні – найважливішого немає. Станом на вівторок у всьому світі було зареєстровано 378 679 підтверджених випадків захворювання на COVID-19. Понад 16 500 людей загинули, а майже 101 тисяча одужали. Перші 100 тисяч випадків захворювання були зареєстровані за 67 днів, а найостанніші 100 тисяч – всього за 4. Згідно з підрахунками видання, 1,7 мільярда людей по всьому світу отримали наказ залишатися вдома, оскільки уряди вживають крайніх заходів для захисту свого населення. Британія стала однією з останніх країн, яка з півночі понеділка ввела заборону на пересування. Водночас КНР, яка перша зіткнулася з епідемією, з середи скасовує обмеження на переміщення в провінції Хубей, першому епіцентрі поширення COVID-19. Обмеження щодо столиці провінції міста Уханя буде знято 8 квітня. В Україні кількість інфікованих COVID-19 стрімко зростає. Вже зафіксовано близько 100 випадків зараження. Окрім того, вчора ввечері стало відомо про перше інфікування в Мукачеві. Вчора, 23 березня, звістка про першу інфіковану коронавірусом на Закарпатті облетіла всі ЗМІ та соцмережі. Мова про Мукачівку із мікрорайону Підгор'я на 1951 року народження, чоловік якої повернувся з Італії. Жінка звернулася до сімейного лікаря, який направив виїзну бригаду. Біоматеріал передали у Мукачівську ЦРЛ. Провели тест. Результат виявився позитивним, тому її доправили каретою швидкої допомоги до обласної інфекційної лікарні в Ужгород. Вона в задовільному стані, навіть температура в неї нормальна. Для того, щоб підтвердити, ми не можемо зараз спростувати цей діагноз, але для того, щоб підтвердити цей діагноз, ми обов'язково відправляємо сьогодні аналіз, може вже й відправили на Київ, у референс-лабораторію. Якщо звідти прийде підтвердження, тоді у нас буде перший випадок ковід-інфекції. Але поки що ми за таке не говоримо. Ми говоримо, що це підозрілий випадок. Ми не можемо ставити, значить, на основі цієї лабораторії діагноз. Поки немає результатів аналізу вірусологічної референс-лабораторії з Києва, офіційно стверджувати про перший випадок зараження коронавірусом у краї не варто. Наразі коло контактних осіб з жінкою визначено, адже вона відвідувала парафіяльну церкву та інші місця. Зараз фахівці, згідно із складеним списком, попередять усіх про небезпеку зараження та відправлять на самоізоляцію під спостереження дільничних лікарів. Опісля оприлюднення інформації про перший випадок COVID-19 на Закарпатті ВОДА скликали термінову нараду. Поліцією було визначено всі контактних осіб та відправлено їх на самоізоляцію. Крім того, ДСНС провело дезінфекцію багатоповерхівки, де проживає жінка. Наразі очікується на підтвердження тесту з Києва, щоб спростувати або підтвердити перший випадок інфікування на Закарпатті. Далі у випуску про стан інфекційних лікарень у різних районах області, чого вони потребують, про те, чи насправді вони отримали те, про що говорять ЗМІ, та як готуються до епідемії – у спеціальному репортажі далі. На випадок прийому пацієнтів з підозрою захворювання на коронавірус у Хустській центральній районній лікарні передбачено 120 захисних костюмів для персоналу та близько 30 ізольованих боксів для хворих. Частково лікарня забезпечена і необхідними тест-системами для виявлення недуги, а також апаратами для штучної вентиляції легень. Чи мають вони сертифікати та чи всі наміри втілені? Про це моїм колегам розповів заступник директора Хустської районної лікарні. Заступник директора КНП Хуська ЦРЛ каже, наразі до зустрічі з коронавірусом готові, однак того, що мають, вистачить лише частково на перший етап. Якщо ситуація набере обертів, боротися з недугою стане важко. Наразі ми забезпечені засобами захисту медичних працівників. У нас в наявності 120 костюмів, які в тій чи іншій мірі відповідають вимогам до такого спецодягу Біозахисту. Ми забезпечені тестами, теж поки що не можу сказати, що їх багато, але 50 тестів на сьогоднішній день у нас є. Найближчим часом очікуємо надходження ще одного комплекту, це 25 тестів.
Щодо тестів, які є у Хуській лікарні, то перша партія, яку отримав лікувальний заклад і які були поставлені спеціалізованими закладами, сертифіковані. На ті тести, які тут отримали наприкінці минулого тижня як благодійну допомогу, сертифікатів поки не мають. Кажуть, очікують. Ситуація з апаратами ШВЛ також вважає кращого, розповідає медик. Наразі лікарня забезпечена тільки 4. Про намір придбати для медустанови ще один, 5-й, за кошти благодійника, чув ще на початку цього місяця. Однак і досі наміри залишаються намірами. Попри те, у ряді ЗМІ опублікували інформацію про те, що нібито апарат придбаний. У Хуському інфекційному відділенні його не бачили. Так само ситуація на сьогоднішній день складається із апаратами штучної вентиляції легень. Наразі в лікарні їх є 4. Знову таки, якщо буде ця проблема локалізована, обмежена, то в принципі справимося. Якщо ні, то безперечно нам буде потрібна їх кількість більша, можливо, значно більша. За кошти місцевого самоврядування тут придбали дезасоби, маски, медикаменти, закуповують часткову апаратуру та зробили ремонт. Пан Олександр розповідає, хустяни в очікуванні недуги, то щодня звертаються у лікарню з такими симптомами, як головний біль, кашель, підвищена температура. Однак, на щастя, поки у районі не зафіксовано жодного випадку зараження коронавірусом. Безперечно, звертаються протягом доби. Звертаються пацієнти десь із загальноінтоксикаційними явищами, з температурою, з катаральними явищами. Ми їх консультуємо, надаємо поради, в разі необхідності госпіталізуємо. На сьогоднішній день у нас 4 пацієнтів обстежено швидкими тестами. Це експрес-діагностика COVID-19. Всі тести негативні. Ми їх не використовуємо тотально, без розбору. Де маємо сумніви, безперечно, ми їх залучаємо. Та якщо ситуація зміниться в гіршу сторону, лікар каже, готові з нею боротися. У нас 485 ліжкомісць. Ми готові в інфекційному відділенні забезпечити лікування до 40 хворих. Також ми готові підготувати, в принципі, мобілізувати, перепрофілювати один з підрозділів під ізолятор до 30 ліжкомісць. Знову таки, він тільки частково відповідає вимогам, які мають місце до структурних підрозділів такого характеру, такого плану. Заступник директора Хуської районної лікарні також додає, наразі готують свого роду обсервації для медичних працівників, які контактуватимуть з хворими. Попри це, медик каже, панікувати не варто. Їхні заходи спрямовані на швидку локалізацію коронавірусу, якщо він все-таки в районі з'явиться. Аби цього не сталося, просить жителів міста та району ізолюватися від суспільства на час карантину і таким чином зробити свій внесок у боротьбі з захворюванням. Готуються до ймовірної появи коронавірусу і на Тятівщині. Районна лікарня вже забезпечена всіма необхідними засобами дезінфекції. Підготували ізолятори для хворих, а також костюми для індивідуального захисту медиків. Однак про найважливіше – тут очікують на сертифіковані тести та апарати ШВЛ. Детальніше – у сюжеті. Хворі є, тестів немає. Саме так описує ситуацію, що склалася директор Тячівської районної лікарні Фадір Яринич. Медик розповідає, в інфекційному відділенні лікарні зараз перебувають 8 пацієнтів із запаленням легень. Однак із-за кордону вони не поверталися, а також з ймовірно хворими на коронавірус не контактували. Тож підозрювати у них COVID-19 не варто. Зараз у нас перебуває в інфекційному відділенні 8 чоловік із ускладненими пневмоніями, але по епіданамнезу, які зібрані у хворих, дані хворі вони не контактували із приїжджими із-за кордону, так що тут підозри на коронавірус ми зараз не маємо. Однак, щоб 100% виключити у 8 хворих наявність COVID-19, потрібно зробити тести, яких поки у лікарні немає. Тести, які у нас наявність, нам благодійні. Організація у суботу буквально завезла 25 тестів, за що хочеться мені подякувати їм, що вони привезли, але деякі є труднощі, складності з використанням цих тестів. Немає інструкції на українській мові і немає сертифікату до тестів. Так що поки що ми дані тести не використовували.
Є по тестах, ми зв'язалися із фірмою у Києві. На сьогодні вони нам обіцяли, що переправлять новою поштою 100 тестів. Лікар розповідає, за кошти з власного резерву придбали засоби дезінфекції, маски, рукавиці та медикаменти, а також одноразові костюми індивідуального захисту для медпрацівників. Таку ж партію отримали і від благодійників. Однак, щоб бути готовими до боротьби з смертельною недугою, цього замало. Було також виділено, скажу вже по-другому, як депутат обласної ради, значить, з обласного бюджету 153 мільйони для закупівлі медичного обладнання, дезінфікуючих, антисептиків, засобів захисту для закладів охорони здоров'я області. І ми маємо надію, що після того, як буде вже зроблено план закупівлі, закупиться, що наша лікарня також отримає по цьому фінансування. Найбільш гостро, каже лікар, стоїть питання щодо необхідності апаратів ШВЛ. У медустанові, яка обслуговує найбільший район в Україні, їх всього 9. Однак і їхня функціональність сумнівна. У цьому році ми не закупили жодного апарату, у нас за попередні роки є зараз 9 апаратів штучної вентиляції легень, які знаходяться у робочому стані у реанімаційному відділенні. На 10 ліжок, які в нас є у цьому, у нас достатньо зараз апаратів, але хочу тут відмітити, що це апарати 2000 року випуску, які свій потенціал, свій резерв вони використали. Так що дуже зараз нагально є потреба в новому обладнанні, яке ми надіємося, що лікарня, яка обслуговує один з самих великих районів в Україні, це 175 тисяч населення, вона є опорною лікарнею, вона попала під лікарню БЛІЛ-2, значить, що отримаємо, щоб дійсно ми могли надати адекватну медичну допомогу при поступленні таких хворих із коронавірусом. Директор лікарні каже, Тячівщина перебуває у найбільшому ризику поширення недуги, адже тільки за останній тиждень у район повернулася не одна сотня заробітчан. Наразі всі вони перебувають на самоізоляції під наглядом сімейних лікарів. На щастя, про симптоми недуги ніхто з них не повідомляв. Але й хвороба проявляється не одразу, тому варто бути готовим до всього. Медик каже, має надію, що уже найближчим часом у лікарні з'являться усі необхідні засоби та обладнання задля боротьби з недугою, а не тільки для її уникнення. У вирішенні цього питання сподівається на підтримку усіх органів влади. Новина про першу інфіковану коронавірусом на Закарпатті ще більше сколихнула краяни місцеву владу. Адже досі проблемне залишається питання забезпечення лікарень необхідними препаратами та обладнанням. Щоб з'ясувати стан речей сьогодні, наша знімальна група навідалась і на Виноградівщину. Чи не щохвилини у світі оновлюється інформація стосовно кількості хворих на коронавірус. На Закарпатті поки що не підтверджено жодного випадку інфікування COVID-19. Однак, усвідомлюючи реальний стан справ, саме повернення додому великої кількості заробітчан з країн, де зафіксовані масові спалахи недуги, а саме з Італії, Іспанії та Чехії, спеціалісти кажуть, що уникнути коронавірусу нашому регіону навряд чи вдасться. А тому медичні заклади мають бути готові до прийому таких пацієнтів. Цього тижня ми навідалися до Виноградівської районної лікарні, аби з'ясувати, чи готові тут надавати допомогу інфікованим. В зв'язку з карантинними заходами в інфекційне відділення доступу наша знімальна група не мала. Проте за відділенням та директором лікарні поспілкувалися. Весь Виноградівський район, всі медики, весь медперсонал району працює з високою насторогою до COVID-19. Ми працюємо у такій важкій психоемоційній напрузі, коли кожен із пацієнтів прагне в собі розпізнати перші симптоми COVID і приходиться знімати багато діагнозів. Що маємо на сьогодні? Маємо 25 тест-систем. Ясно, що у такій високій психоемоційні напружені ситуації їх може не вистачити на всіх, якщо будуть від нас вимагати. Варто наголосити, що навіть ці 25 тест-систем подаровані меценатами, а не виділені державою. Щоправда, і не сертифіковані, а тому чи ефективні – питання. Додамо, що станом на 24 березня тест був проведений одній пацієнтці. Підозра знята, температура 36, жіночка на гормонах. На фоні гормонотерапії довготривалої була діагностована прикорнева правостороння пневмонія. Зараз будемо від неї ще, крім тестів, забирати маски і знімати повністю діагноз.
Паніка лишня. Окрім тест-систем, в лікарні є гостра проблема засобів індивідуального захисту, а саме масок та спеціальних костюмів для роботи з потенційними хворими. А саме одноразових костюмів, на даний час ми маємо в лікарні 50 одноразових костюмів і 20 одноразових костюмів, які до нас було доставлено меценатами. Це є поки що весь запас, але з цих запасів вже за ці пару днів була використана деяка кількість цих костюмів. Згідно з вимогами, у медзакладі має бути бокс, куди ізольовують пацієнтів з підозрою на коронавірус. Наразі в інфекційному відділенні є спеціально облаштована палата. Ми розраховані на 8 пацієнтів з ковід. Перші пацієнти будуть переправлятися на Ужгород, якщо будуть важкі. І тільки коли вже Ужгород буде нам відмовляти, тоді ми будемо перших приймати в себе. Ще одне болюче питання – апаратура. Наразі в інфекційному відділенні жодного пристрою ШВЛ нема. Апарати штучної вентиляції легень, які тепер потрібні бути у інфекційному відділенні, у нас також нема. Тому що для роботи інфекційного відділення вони нам до цього часу не потрібні були. На даний час ми маємо тільки працюючих апаратів штучної вентиляції легень, які працюють безперебійно. Це 6 апаратів, 2 з них знаходяться у нас в операційні і 4 в реанімаційному відділенні, тобто в палатах інтенсивної терапії. Ми самі розуміємо, що це є мала кількість, так як ці апарати теж потрібні не тільки для хворих, які будуть у нас, якщо такі хворі будуть поступати із COVID-19, а й для хворих, які знаходяться у нас при інсультах, також післяопераційні хворі з травмами. Проте є й гарна новина. Невдовзі в лікарні мають з'явитися ще 4 апарати штучної вентиляції легень. Зі слів Олександра Малюкова, з міського та районного бюджетів на їхнє придбання вже виділили кошти. Виділено було кошти із міської ради і із районної ради на закупівлю цієї апаратури, але на даний час теж за браком апаратури в країні ми поки що не можемо сказати, коли будуть поставлені до нас ці апарати, але заказані 3 апарата середнього класу, 1 апарат високого класу, тому ми надіємося в терміні 2-3 тижні ми цю апаратуру будемо мати. Фактично, наразі лікарня слабо підготована до епідемії коронавірусу. Погане фінансування відобразилося не лише на відсутності потрібної кількості медобладнання, а й на недоліку елементарних захисних масок та рукавичок. Що вже говорити про стан медзакладу. Ремонту більшість відділень не бачили десятиліттями. Важко сказати вам, скільки обходиться. Ну, для прикладу вам скажу, що ремонт операційного блоку обійшовся нам 1 500 000 гривень. Тобто приблизно такі самі кошти потребують відділення, одне відділення лікарні. Проте все ж таки варто сподіватися, що найближчим часом ситуація в лікарні покращиться. Нагадаємо, що минулого тижня через ефір нашого каналу ми звернулись до головних лікарів, щоб ті показали сертифікати на тести, які отримують під час різних благодійних акцій. Закликали продемонструвати сертифікати, аби заспокоїти закарпатців у тому, що подароване насправді ліцензоване Міністерством охорони здоров'я України. На жаль, сертифікатів не продемонстрували навіть у медичних закладах. Сертифіковані тести на Закарпатті з'явилися лише 24 березня вранці. Депутати профільних комісій обласної ради наразі спрямували 21 мільйон гривень на першочергові запити медичної галузі краю. На розширеному засіданні 2 профільних комісій облради з питань бюджету та охорони здоров'я депутати розглянули питання спрямування живих коштів, а таких наразі маємо 21 мільйон гривень із виділених облрадою 153 мільйонів гривень із обласного бюджету на боротьбу з коронавірусом у нашому краї. На комісії вирішили направити кошти на сучасні дихальні апарати, пересувні рентген-апарати, костюми індивідуального захисту для медпрацівників та рятівників. Тепер відповідальні повинні невідкладно сформувати списки всіх пріоритетних запитів, подати заявки і зайти у процедуру медзакупівель товарів.
Голова обласної ради заявив, не менш важливо провести аналіз усіх місцевих бюджетів із тим, аби з'ясувати, скільки коштів скеровано на боротьбу з пошестю у громадах, та закликати їх ще раз поставитись до цього питання вкрай відповідально. Оскільки йдеться про найдорожче – життя і здоров'я. А перед такими викликами ми однаково відповідальні всі. Довгоочікувані сертифіковані тести для діагностики коронавірусу, які Міністерство охорони здоров'я, як і обіцяло, закупило у Китаї та направило в регіони, нарешті прибули на Закарпаття. Вантаж із найнеобхіднішими засобами захисту розвантажений у обласній інфекційній лікарні. Це не тільки сертифіковані тести, а й захисні костюми і респіратори, які розподілять по медзакладах краю. Що саме і скільки отримало Закарпаття, бачила на свої очі Ірина Ковальчук і вже готова поділитися з вами. Понад 5 тисяч швидких та значна кількість ПЛР-тестів для діагностики коронавірусу в обласній інфекційній лікарні в Ужгороді з самого ранку. ПЛР-тести, вони, звичайно, більш достовірні. Це майже 100% діагностика. А щодо швидких тестів, тут від виробника залежить, звичайно. Ну, але максимальна їх точність – це до 97%. Ну, на перший раз, звичайно, нам хватить цих тестів, тому що їх досить багато. Ми розподілимо їх не тільки між обласними установами, а і між районами, щоб вони мали теж можливість, щоб не за кожен випадок нам телефонували і везли кожен випадок до нас. Тестуватимуть на коронавірус тільки хворих, адже пов'язані з визначенням імуноглобуліну АМГ, який з'являється після перших 7 годин захворювання, швидкі тести дають результат за 15 хвилин, а ПЛР-тести – через 5-7 годин. Усі засоби діагностики на COVID-19 китайського виробництва сертифіковані в Україні. Сертифікат затверджений, це вже на Україні, Укрдіагностика. Тут є навіть на українській мові сертифікат аналізу, бачите? Тобто це сертифіковані тести? Так, да, це вже сертифіковані. Крім тестів, надійшло 280 костюмів біозахисту та 2660 респіраторів, які теж розподілять по медзакладах краю. Такі партії, зі слів виконуючого обов'язки голови Закарпатської ОДА, будуть надходити регулярно для забезпечення потреб медиків. Це перша партія, яка доставлена на територію Закарпаття. Ця продукція буде розподілена в основному, значить, по 4 основним лікарням, які визначені у нас, які будуть перекваліфіковані у разі великої кількості фіксованих випадків. І також буде перенаправлені швидкі тести на районні лікарні, для того, щоб убезпечити і медперсонал, і щоб вони мали з чим працювати. Крім цієї допомоги, сьогодні вночі ми з Львова доставили на територію Закарпаття захист для поліцейських і для МНС. Це і захист особистий працівників, і комбінзони, є паливо, є, ну, багато таких речей, які допоможуть працювати зараз у цих умовах. Варто додати, один апарат ШВЛ експертного класу обласна інфекційна лікарня отримала від фонду Пінчука, загалом у краї 175 апаратів ШВЛ. Окрім того, на виділені понад 4 мільйони гривень з обласного бюджету інфекційна лікарня вже замовила апарати, засоби захисту та інше необхідне устаткування. Нагадаємо, на позачерговій сесії Закарпатської обласної ради минулого тижня на заходи щодо протидії поширенню епідемії виділили 153 мільйони гривень. В обласному центрі Закарпаття відбувся черговий брифінг за участі керівництва ОДА. На засіданні розглядали ряд важливих питань, в тому числі і заходи протидії пандемії коронавірусу. Більше за Іриною Ковальчук. Підтверджено чи ні коронавірус у Мукачівці – головне питання брифінгу, адже у Мукачівській ЦРЛ жінці зробили тест і отримали позитивний результат, тому її доправили до обласної інфекційної лікарні, де наразі і перебуває в задовільному стані. У хворої повторно забрані аналізи і відправлені на референс-лабораторію для або підтвердження, або виключення цього діагнозу. Хочу сказати, що ми їй зробили ще й швидкий тест, він, звичайно, від'ємний. Ну, але це не 100% діагностика, так що ми обов'язково відправили. Епідемічні заходи в осередку розслідування випадку не чекає лабораторного підтвердження. Воно розпочинається з моменту постановки діагнозу, з моменту або ізоляції хворого, або після відповідного повідомлення медичного працівника. Чи буде тест зараз позитивний, чи буде тест зараз негативний, заходи відповідні протиепідемічні наразі тривають. Виникає питання, чому два тести показали протилежні результати, якому з них вірити?
Одинакові тести. Якщо вони тестовані і є на них документи у обласній інфекційній лікарні, то особливо я говорю за ті, які ми сьогодні отримали, то вони практично всі ідентичні і вони, тобто, мають сертифікат якості і ними можна користуватися. А ті, що попередньо привезли, я ці по районах не бачив і не можу нічого сказати. До слова, журналістам М-студіо в жодному медзакладі краю, в тому числі і в Мукачеві, де анонсували наявність тестів, сертифікати не показали, окрім обласної інфекційної лікарні. Жінка з підозрою на коронавірус, чоловік якої повернувся з Італії, не дотримувалась самоізоляції. Врешті вона не єдина така на Закарпатті. Щодня з-за кордону прибувають люди в середньому по 1000-1500 за добу. Це на первинній ланці сімейні лікарі контролюють дотримання самоізоляції тими громадянами, які повернулися із-за кордону. Не медики вже тепер, а правоохоронні органи мають розбиратися, що які до неї мають чи не мають санкції прийматися. Там є три види штрафів. Тобто є попередження, потім штраф. Поліція слідкує за цим питанням, потім дільничні лікарі. І від вчорашнього дня ми підключили сільських голів. Чому? Тому що вони знають чітко. Ті люди, які заїжджають на територію Закарпаття. По кожному із них прикордонники зобов'язували їх підписувати лист про самоізоляцію, де вони вказували свою і прізвище, ім'я, по батько, і мобільний телефон, і свого партнера окремо, щоб і знали, і встановлював місце самоізоляції. Тому ми чітко розуміємо, де ці люди знаходяться. Є випадки, де порушення, створюються протоколи і подаються в суд. Аби уникнути підняття цін на продукти харчування, звернулись до антимонопольного комітету для врегулювання питання. Підняли також проблему фейкової інформації, адже прикриваючись проблемою медичних закладів, у засобах протидії коронавірусу активісти ініціюють збір коштів. Проте чимало серед них і шахраїв, до прикладу, в соцмережах громадська організація оголосила про збір коштів для обласної інфекційної лікарні, нібито на прохання лікарів. Я не знаю, які там волонтери що збирають. Ми, по-перше, ніякі об'яви не давали, щоб нам допомагали. Хто хоче допомагати, наприклад, бізнесмени там і інші люди спокійно приходять і кажуть, що ми вам закупимо. Ми їм даємо, наприклад, перелік, що нам треба. Ми ні від якої допомоги не відказуємося, тільки щоб ця допомога надходила прозоро. У нас в обласній клінічній інфекційній лікарні складена комісія з 5 чоловік, яка оприходує це все і розхід. Якщо і показуємо розхід, куди це йде. В СБУ є окремі люди, які координують цю діяльність і слідкують за цією інформацією. Фінансова підтримка медзакладам краю справді потрібна. На позачерговій сесії Закарпатської обласної ради виділили кошти з обласного бюджету. Також розраховують на надходження з державного. Чимало представників бізнесу краю також виявили бажання допомогти. Значить, одна програма – це програма наша по допомозі по правоохоронним органам, по ОМВСу, по всім іншим структурам. Це 18 мільйонів. І 135 мільйонів – це медична програма, яка передбачає покращення умов і технічних, і всіх інших для комунальних закладів охорони здоров'я області. З завтрашнього дня буде бюджетна і медична комісія розглядати конкретну пропозицію, і в разі погодження, вже, напевно, з завтрашнього дня ми будемо анонсувати, що через систему ProZorro почнуться закупівлі. Всього 187 – це станом на сьогоднішній день. 153 – це обласний бюджет, 11 мільйонів 800 – це міський бюджет. Так само є різні ОТГ, які прийняли рішення на своїх сесіях, і районні бюджети так само. На першому місці – це засоби індивідуального захисту, на другому місці – апарати ШВЛ, і на третьому місці це кисневі концентратори і передвижні рентген-апарати. Оце, що нам саме необхідне, і в першу чергу ми будемо закупляти для тих лікарень, для яких це потрібно, які будуть в першу чергу приймати на себе велику кількість хворих. Наразі триває підготовка інфекційних лікарень та відділень до прийняття хворих. Почали готувати бригади в кожному медичному закладі краю. Уряд затвердив список лікарських засобів, медичних виробів та медобладнання, призначених для боротьби з коронавірусом COVID-19, які ввозитимуть в Україну без мита та ПДВ. У цьому переліку, зокрема, тести для діагностики COVID-19, апарати штучної вентиляції легень, дозатори кисню із зволожувачами, рентгенівські пересувні апарати, лікарські та дез-засоби, антисептики та цілий ряд препаратів. Назви лікарських засобів вказані згідно з міжнародним непатентованим найменуванням.
Весь перелік опублікований на урядовому сайті. Зміни вступають в силу з моменту публікації в урядовому кур'єрі та протягом наступних 3 місяців. Нагадаємо, народний депутат Василь Петьовка наприкінці минулого тижня звернувся до прем'єра визначити перелік засобів та послуг для здійснення процедур закупівель за спрощеною системою, що Верховна Рада ухвалила 17 березня. Ціну газу на березень для населення знижено на 14% у порівнянні з лютим. Це мінімум з 2016 року. Про це повідомляє «Нафтогаз» у своєму твіттері. Ціна газу від «Нафтогазу» становитиме 4 гривні 30 копійок за кубометр. Без врахування ПДВ, націнки газзбутів та витрат на його транспортування магістральними розподільними трубопроводами. В платіжці за газ буде зазначена ціна 4 гривні 30 копійок за кубометр. Це зниження на 14% порівняно з лютим і найнижча ціна з 2016 року, йдеться в повідомленні. Водночас у «Нафтогазі» зазначають, що згідно урядових правил НАК не постачає газ напряму населенню, окрім Кіровоградської області. У держкомпанії сподіваються, що приватні постачальники скоригують свою ціну відповідно до ринкового зниження. І вона не буде перевищувати 4 гривні 30 копійок за куб. У Міністерстві освіти та науки запевняють, що цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання обов'язково відбудеться. І його ніхто не скасовує, попри пандемію коронавірусу. Про це повідомляє заступник міністра освіти і науки Єгор Стадний у Фейсбук. Цитую. «МОН та Український центр оцінювання якості освіти відпрацьовують кілька сценаріїв проведення ЗНО. Єдиного вступного іспиту, єдиного фахового вступного випробування за різних варіантів розгортання подій». Також у міністерстві пообіцяли вже цього тижня повідомити деталі проведення вступної кампанії та зовнішнього незалежного оцінювання. На Донбасі 7 обстрілів та 2 поранених. 23 березня російські найманці 7 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Поранення внаслідок обстрілів отримали 2 бійців, повідомляє штаб ООС. Під обстріли потрапили райони біля Авдіївки, Водяного, Красногорівки, Новотошківського та Шумів. За словами військових, збройним формуванням РФ українські захисники дали адекватну відповідь. Суд у Кракові за матеріалами Служби безпеки України засудив 3 колишніх правих активістів фаланги та Шельця за спробу підпалити угорський культурний центр. У лютому 2018 року 2 виконавців намагалися підпалити будівлю Угорського товариства культури в Ужгороді. Один з них кинув пляшку з коктейлем Молотова, інший відеофіксував підпал. У межах розпочатого кримінального провадження СБ України здійснило комплекс оперативно-розшукових заходів. Співробітники спецслужби встановили причетність до підпалу будівлі 2 громадян Польщі, які входять до праворадикальної організації «Фаланга». Учасники цієї структури брали участь у бойових діях на Донбасі на боці бойовиків угрупувань ЛНР і ДНР. У Мукачеві закривають на карантин велике підприємство по виробництву лиж. Керівництво УАП ТОВ «Фішер Мукачево» прийняло рішення зупинити роботу фірми на час карантину з 24 березня по 6 квітня 2020 року. Закривають його з метою запобігання поширенню вірусної інфекції COVID-19. Про це повідомляється на сторінці підприємства у соцмережі Facebook. У Перечині ж закриваються всі ринки та торгові майданчики. Відповідне розпорядження вступає в дію з 25 березня. Про це повідомив голова Перечина Іван Погоріляк. Так, комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Перечинської ОТГ вирішила призупинити роботу усіх ринків, у тому числі торгівлю на майданчику біля автостанції та на майданчику Перечинської міської ради, райкооп за Готпрому, а також торгових кіосків по вулиці Ужгородській, окрім хлібного. В Ужгороді проводять заходи по запобіганню коронавірусу, а саме обробляють місто спеціальними дезінфікуючими засобами. Якими саме та які місця знезаражують – дивіться далі. Безпека мешканців попри все – головне гасло під час карантину. Саме тому за ініціативи Ужгородської міської ради організовано щоденну дезінфекцію в місті та на прилеглих вулицях. На виконання розпорядження міського голови рекомендації проти комісії з техногенної та екологічної безпеки департамент міського господарства звернувся до підрядних організацій з приводу проведення дезінфекції на закріплених територіях. Напередодні вже проведено дезінфекцію дитячих спортивних майданчиків в межах парків міста. Сьогодні проводиться товариство АВ місць загального користування в історичному центрі міста. На пішохідному мості Київські, Православні та Слов'янські набережних дезінфікують загальнодоступні місця – лавочки, сквери, поручні мостів, поручні перил та смітники. Щоб люди не отримали якусь заразу.
Дезінфікують щільно та якісно, щоб нічого не пропустити. Для цього комунальникам видали спеціальні засоби, щоб знищити інфекції, каже директорка відділу прибирань. Така обробка проходитиме щоденно. Протягом карантину. Чим саме щоденно обробляють? Дезінфікуючими засобами на основі хлору. Крім центральної частини міста, дезінфекція буде й на прилеглих вулицях спальних районів. Самі ж ужгородці тільки за таку ініціативу. Дуже хороша ініціатива. Дуже я підтримую, не знаю. Я сама і біля свого двора, чужий двір, все буквально. Якщо вже нема дезінфекту, то я беру хлорку, цей домесус розбавляю таким файним розтвором. Все буквально, звісно. Я думаю, це хороша ініціатива, все-таки як здоров'я простих громадян – це набагато важливіше. Правильне рішення. Обробка загальнодоступних місць відбуватиметься по кілька годин на день. Також міська рада пропонує приєднатись головам ОСББ та всім небайдужим до дезінфекції під'їздів та прибудинкових територій. Такими були головні події цього дня. Завтра ж ми розповімо вам про таке. Після проходження тесту, перетин кордону, ремонтували, відновлення автошляху. Це були найголовніші події доби, що минає. Дотримуйтесь превентивних заходів і, звичайно ж, залишайтеся вдома. До наступних зустрічей в ефірі нашого телеканалу. Нехай щастить!